Компанія DaVinci Group – команда професіоналів у сфері проектування та дизайну. 5 років на ринку, 52 професійних співробітника, більше 1,5 мільйона спроектованих квадратних метрів. Ми надаємо повний цикл проектування. Супроводжуємо від ідеї і до введення в експлуатацію. Наші послуги – архітектурне проектування. Об'єкти різного призначення, всі стадії проектування, індивідуальний підхід та авторський нагляд. Візуалізація і віртуальна реальність. Продумуємо все до деталей та візуалізуємо ідею. Дизайн інтер'єру, ексклюзивні рішення, якісно, вчасно і під ключ. Надаємо послуги по графічному дизайну. Створимо брендинг, альбом продаж та зовнішню рекламу. Наші переваги – якість, своєчасність, креативність, проектування в BIM. Компанія DaVinci Group – команда професіоналів, де кожен знає свою справу і відповідає за результат.